Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Крук» новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. У студії Тетяна Захарян. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. Сломінський суд розглянув клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури щодо відсторонення Труханова з посади. Більше сотні активістів зібралися біля будівлі Сломінського суду, щоб підтримати клопотання САП. Конфлікт в Одеській Аркадії, незаконне вимагання грошей за проїзд по вулиці. Приморський районний суд Одеси зняв арешт з майна, проданого на аукціоні військового автомобільного заводу. Стратегічне оборонне підприємство можуть знищити. Сломінський районний суд міста Києва не задовольнив клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури і своїм рішенням залишив Геннадія Труханова на займаній посаді на час проведення досудового розслідування. Как и следовало ожидать, заседание суда проходило по обычному уже сценарию. САП выдвигала обвинения, а сторона защиты сыпала грамотами, характеристиками с места работы Труханова и трясла килограммами писем от общественных организаций, полученных мэрией в защиту родного головы. Правда, здесь случился первый нежданчик. Некоторые письма обращения оказались липовыми. Позже в ходе разговора в ситуации мне стало известно, что после того, как я отказал 18 февраля представителю Горсовета по подписанию каких-либо писем поддержку должностных лиц Горсовета, сотрудник Горсовета в тот же день, это было воскресенье, перезвонили Кицианко, я так разумею, спиру убитых этого фонда, и сообщили, что она должна неотлагательно прибыть в Горсовет с письмом, в котором содержится просьба фонда о дальнейшем сотрудничестве с Горсоветом в сфере профилактики ВИЧ-инфекции. Кицианко подготовила указанное письмо, с помощью факсимиля поставила подпись под моей фамилией, отказала его начальнику департамента здравоохранения детского Горсовета априори. Именно это письмо и было использовано представителями Труханова в суде как документ его поддержку от имени нашего фонда. Ну, нашему голове плюй в глаза, божья роса. Пойманный на лжи, отряхнулся и пошел рассказывать сказки дальше. Просто надо изучить немножко эти организации, насколько они неоднозначны и неодноводны внутри у себя. Это отдельный вопрос. Я просто вам хочу пояснить. Это действительно моя гордость, что сегодня, работая по многим направлениям, и в спорте, и с инвалидами, и с другими организациями, люди обратились, хотя их об этом не просили. И я всегда сдерживаю ситуацию, говорю, не надо выходить на улицу, не надо приезжать на поддержку. Ай-яй-яй, значит, вот та вот сотня молодчиков в черном, попросту тетушек, которые сопровождали его под судом, и те чиновники с депутатами, которые набились в зале суда, его ослушались? Он им: нет, не надо меня поддерживать, они наперекор Труханову, все равно за него твердым тылом сзади. И поверьте мне, они, зная мой стиль, методы работы, никогда я никого не давил, никогда никого не влиял на мнение. Я лишь давал объективную информацию, обширную информацию, для того, чтобы они принимали решение. Ужас, так наш Труханов уже и близких не признает. А как же председатель райадминистрации Марат Королев, вечно торчащий за спиной шефа? Как же члены исполкома и депутатского корпуса? Геннадий Труханов потрясал социологическими исследованиями, говорил, что без него без отопления останутся все школы, а снегами занесет весь город. Сообщил, что является ответственным подписантом распорядительных финансовых документов, и потому без него Одессе никак нельзя. Как же наши чиновники и депутаты будут деребанить кредитный миллиард и те сотни миллионов, что еще предстоит взять у самых разных мировых банков? Нет, без него никак не получится. Потому и торопится наш Геннадий Труханов в родную ПГТ Одессочку. Я специально хочу цитировать, я себе записал, чтобы не забыть сказать дословно эту фразу. Хочу еще раз заявить официально, что я, Труханов Геннадий Леонидович, не вступал в злочинную змову с метою завладения, растрати державних коштів територіальної громади міста Одеса, та не заволодівав і не розтрачував державні кошти. То, что, о чем много так говорится. А послушайте только, как одесский городской голова общался с судьей. Каким тоном, как Труханов давал рекомендации о ведении суда самому судье, словно перед ним был не судья вовсе, а вечно падающая в обморок от счастья при виде головы депутат Ясинович или преданный хозяину депутат Этнарович. Я просил бы вас, ваша честь, сконцентрироваться на том, что миллионы город, динамично развивающийся город Одесса, который сегодня развивается. Сейчас в Одессе снегопад. Также сконцентрируется ваша честь на том, что одесситы сегодня доверяют мне, и мне это очень приятно. Доверяют, и их доверие сегодня выражается в небывалом рейтинге Одесского городского завода. Ваша честь, прошу вас действительно сконцентрироваться, как бы абстрагироваться, а вот сконцентрироваться на том, что сегодня в ваших руках.
После того, как судья принял решение не поддерживать ходатайство САП, окончательно смелевший Геннадий Труханов двинулся на журналистские микрофоны и, играя с желваками, еще долго концентрировал свои мысли в сторону СМИ. Интересно, вот был бы Геннадий Труханов таким героическим, если бы в зале суда во время заседания были те самые активисты, которых силовики так и не впустили внутрь, а не только ручные и послушные депутаты с чиновниками. Впрочем, о реакции настоящих одесситов мы уже знаем. Да и самому Геннадию Труханову пока радоваться рано. Досудебное расследование продолжается, а на решение Соломенского суда САП намерена подать апелляцию. Ще до початку засідання Соломенського суду Києва з розгляду клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури про відсторонення Геннадія Труханова з посади біля самої будівлі суду зібралися більше сотні одеситів, які приїхали до Києва для того, щоб підтримати вимоги САП. Одесити знову вирішили в Київ для того, щоб підтримати клопотання САП. Як відомо, 27 лютого у Соломенському суді продовжили розглядати вимогу САП відсторонити Труханова від посади. І знову в самому приміщенні суду яблуку не було впасти. В основному через велику кількість одеських депутатів та чиновників, які приїхали підтримати свого годувальника Труханова. Ясна річ, що звичайних одеситів туди не впускали, мабуть, принципово. Чому ви не пропускаєте нас в здание суда? Одессу не переспоришь. В здание суда. Почему меня не пускаете? Можно узнать? Ось активисти спробували пробитися на засідання суду, але перед ними стали щільні ряди правоохоронців, які пускали всередину тільки обраних. А чому туди пустили депутатів Одеської міської ради, а нас не хочете випустити? Ну, що це за вибірковість? А я кажу, ну а хто докаже? Ні, хто всі? Голубов? Вот. О, так я теж разом з ним прийду. Я так само з Голубовим прийду. От. А чому ви пропускаєте? Пропустіть мене, чому ви, а чому ви не пускаєте? Ні, чекайте, а що це таке? А чому ви пропускаєте сюди інших людей, а нас не пропускаєте? Якими свідками? Не проходять вони свідками по справі, ні один, ні інший. Це по-перше. По-друге, ви навіть не з'ясовували їхні особи. Депутат. Народний. Не народний. А Палпатін. Міськради. Послухайте, ну що це за вибірковість? Пропускайте нас на засідання. Про всяк випадок до будівлі суду підтягнулось ще декілька десятків силовиків. Нам вдалося зв'язатися з деякими учасниками акції. За їхніми словами, знову не обійшлося без трухановських тітушек. Когда мы подъезжали к зданию суда, мы заметили все тех же тетушек, которые были в прошлый раз, которые были в воскресенье в Аркадии на том же автомобиле Sequoia. Они, получается, с заднего входа, скажем так, с задней стороны суда. Но мы ждем, просто думаем, выйдет ли этот Труханов через этот выход, потому что там есть только еще какой-то черный выход, как говорят, когда воронки подводят. Не устроит ли ему побег через тот черный ход сами работники суда. Вот. Поэтому мы, конечно, ждем, чтобы сказать ему доброе слово и вообще, кто будет выходить оттуда. Будем встречать пока еще мэра города Одессы Геннадия Труханова. Полиция готовится, Нацгвардия готовится, но готовится защищать не народ Украины, к сожалению. К сожалению, готовится защищать не народ Украины, а воров и беспредельщиков. Главный вор Одессы идет в окружении своей свиты под охраной Национальной гвардии и полиции. Ганьба! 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 Их обстреливают смехом. Ганьба! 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 Красно-красно! Они идут, пригнувши головы. Это великолепное зрелище. Уроды! Фу! Вори! Ситуація, що склалася у зв'язку з рішенням Соломенського суду міста Києва, який не усунув Геннадія Труханова з займаної посади, а також можливий розвиток подій, прокоментував Едуард Гурвіц.
Соломенский районный суд не отстранил подозреваемого в совершении тяжких уголовных преступлений Труханова от выполнения обязанностей мэра. Хотя эти преступления связаны именно с этими обязанностями и возложенными на него полномочиями. Искать параллели в практике демократических правовых государств бессмысленно. Там любой мэр, губернатор, министр ушел бы в отставку сразу и сам, как только даже значительно менее громкие обвинения были бы единожды озвучены специализированным органом по борьбе с коррупцией. И для этого вовсе не обязательно отказываться от дальнейшей защиты своих прав и доброго имени в суде. Но под таким подозрением там никакой мэр эффективно выполнять свои обязанности не сможет и не захочет. Но это там. Здесь, на каждом новом судебном слушании, Труханов даже после ареста его имущества и ряда иных наложенных ограничений демонстрирует только возрастающий энтузиазм. Его не останавливает даже то, что он пока так и не сможет попасть на завод ЧКД в Праге и получить, наконец, ответ на мучивший его с детства вопрос. Как именно трамвай поворачивает, не имея руля в кабине? Не видно предела его стремлению творить добро, реализовывать насыщенный график преобразований, быть почетным курьером благодатного огня, афонским исповедником-чемпионом и сталкером для всевозможных чудотворных мощей. Мне кажется, что только природная скромность и врожденное чувство меры удержали его от обещания договориться с кем нужно и таки привезти в Одессу ковчег Завета, священный Грааль, Туринскую плащаницу и мощи апостола Павла. Вместо этого он лишь сдержанно заметил: «Вы тут расследуете, а мы там дальше будем. Ну, как положено, на что нас и выбирали». Полагаю, что именно магия самоотверженного и бессребренического трудового порыва Труханова предопределила решение суда. Вы спросите, а что делать нам, тем несчастным, кто никогда не сомкнул глаз на сеансе самых талантливых гипнотизеров? Ни разу не развлек себя игрой в наперстки и в состоянии различить воровство, как бы причудливо его ни упаковали. Ответ совсем прост – верить и бороться. Потому что борьба без веры так же бессмысленна, как и вера без борьбы. Сегодняшнее решение промежуточное, и впереди еще не одно врученное Труханову подозрение. Почему НАБУ не спешит выложить главные козыри? Может, как раз потому, что антикоррупционный суд еще не создан, а у Соломенского в этом смысле все еще далеко впереди. А может, дает проявиться всем адвокатам и поручителям, чтобы выявить недостающие звенья в расследовании. В любом случае, процесс пошел, и остановить его уже не сможет никто. В этом никто сомневаться не должен. Президент України Петро Порошенко зацікавлений в завершенні кримінального розслідування, проведеного НАБУ. Свою думку з цього приводу і про перспективи Одеської області глава держави висловив на прес-конференції в Києві. Плани на Одесу. Я там я вважаю, що у Одеси фантастичні перспективи. Я вважаю, що має бути прозоре, неупереджене і ефективне розслідування НАБУ. І воно має повинно мати всі умови для того, щоб це розслідування провести. Я наголошую на тому, що зараз Одеса має унікальні перспективи, бо різко зростає кількість туристів. Ми маємо унікальні пропозиції щодо розвитку портової інфраструктури, які дає закон про велику приватизацію. Одеса може бути лідером по інвестиціям, в тому числі і в аграрну сферу. І я впевнений в тому, що це саме так і буде. І найближчим часом я планую відвідати Одесу і обов'язково вам про це повідомлю. Дякую. Народний депутат України Віктор Кривенко розповів про хід справи одеського міського голови Геннадія Труханова, про те, що думають у Верховній Раді, про ситуацію, яка склалася в Одесі, і про створення антикорупційного суду. Одним з перших, хто підняв питання про перевибори в Одесі і виразив недовіру одеському міському голові, був народний депутат України Віктор Кривенко. І ось буквально через рік Геннадій Труханов стоїть перед судом. Сам Віктор Кривенко вважає цю подію заслугою усіх одеситів. Перше, це не лише моя боротьба, це в першу чергу боротьба одеситів, які борються за українську Одесу, завдяки яким тут немає ОНР. От, завдяки яким тут не їздять орки і бандити, які зараз в Луганську і Донецьку, от, розігнали весь бізнес, розігнали всю інтелігенцію. От, ми бачимо, що там відбувається. І якби тоді навесні 2014 року не одесити, то Київ би не допоміг би і
Ми включилися в цю ситуацію 26 квітня, коли побачили, що побито людей, що рік пройшов з Майдану, і мирний протест розганяється з побиттям, з кров'ю. І в той же ранок ми зареєстрували постанову про дострокові вибори. До неї долучилося ще 100 депутатів, всього 102 я і мій заступник по партії, голос Народний рух України Кишкар Павло. І наступні речі ми вже почали просто спілкуватися, товаришувати. І безумовно, я не один, там на останньому брифінгу ми були з Лещенком Сергієм, тобто багато проукраїнських депутатів дуже переживають за те, щоб в Одесі не було конфлікту. І ми розуміємо, що людина, яка говорила, що Крим сам определився на референдумі, яка виступала з георгіївською стрічкою, яка стала в народі українською називається Колорадською і символом окупації, яка виступала на Куликовому полі, накачувала цих людей, готувала їх протистояння. Він просто побачив, що не вдалося, добре, його законсервували далі. І він прикривається довідкою з російського консульства, що в нього немає російських паспортів. Що стосується офшорів Геннадія Труханова, то історія взагалі більше схожа на комедію, в якій грає всього один актор – одеський міський голова, котрий уперто заперечує всі документи і надані докази. Єдина людина в світі, яка заперечує справжність панамських офшорних документів. Їх не заперечує ніхто. Ні Путін, ні прем'єр Ісландії, ні наш президент, ніхто не заперечує справжності. Всі кажуть різні причини, чому ми це зробили, але всі підтримують справжність. Єдина людина, де його два паспорта фігурують, це пан Труханов, де 20 компаній офшорних, той Рост, який заробляє, на нашу думку, грабує, але вони вважають, що це заробляння на ремонтах, на дорогах. І в цій ситуації це захист України. Хлопці воюють на Сході, ми воюємо в Києві, намагаємось донести. Я дякую тим понад 30 народним депутатам, які підписали це звернення, от яке я ініціював до НАБУ про порушення кримінальної справи. У мене є відповіді і від пана Холодницького, що за цією заявою порушена справа по краяну, і від пана Углави, що арештовані кошти на цій фірмі-посереднику, яка продавала з величезною націнкою цю будівлю. Ви знаєте, що потім вони хотіли ці кошти одразу ж відправити на фірму для конвертації, на закупівлю комбайнів. Тобто фірма, яка нас писала, що її діяльність – сфера нерухомості, продала Одеській міськраді. І в цей же момент намагається всі гроші відправити на фірму з ознаками ефективності, конвертаційну фірму, за закупівлю так званої комбайнової техніки. Сам Віктор вважає хорошим знаком те, що тільки один депутат погодився узяти на поруку одеського мера. Це говорить про недовіру Києва до самого Труханова. Дивіться, коли ми беремо на поруки когось, депутати беруть. Я пам'ятаю, я їздив в Покровськ, батальйон Донбас, ми брали солдатів. Це їздять 5, 10, 15 депутатів. Тут лише один депутат зголосився таку ганьбу нести, взяти на поруки. Тобто не вдалося зібрати 5, 10, 15. Запитуйте у цього депутата, це його вибір, це його хрест, йому з цим жити, його дітям потім на це запитання відповідати. От, тому це його рішення. Хоча, безумовно, ми повинні самі за свої дії відповідати. Також народний депутат прокоментував необхідність створення антикорупційного суду і нової виборчої реформи. Народний рух підтримує і необхідність створення антикорупційного суду, необхідність прийняття закону про імпічмент президента. Цього наступного має бути законний механізм, щоб не було революції, не було крові. Скасування недоторканності депутатської. Ми вимагаємо прийняття нового закону про вибори за відкритими списками, щоб знищити мажоритарні вибори, тому що це основа корупції. От, там є 20 чесних депутатів, мажоритарників, які чесно працюють на свої округи, які чесно займають позицію в глобальних питаннях, але зазвичай більшість їх просто продає в велику політику. Прем'єр-міністра призначення, генпрокурора, голови всіх там служб Нацбанку за конкретні преференції на свій округ і на свою кишеню. От, тому це основа проблем, які є в Україні, на наявність такої форми мажоритарних виборів. За словами Віктора Кривенка, справа про аферу з краяном, в якому фігурує ім'я одеського міського голови, не єдине, в чому замішаний Геннадій Труханов. І судові розгляди тільки почались. Відразу після засідання столичного Солом'янського суду група депутатів міськради, що підтримує одеського міського голову, зустріла активістів на автозаправній станції при виїзді з Києва. За словами редактора видання «Громадське слідство» Григорія Козьми, депутати поводилися агресивно. Більше того, на адресу журналістів-активістів поступали загрози, а самого Григорія облили окропом.
Подія сталася на автозаправній станції по дорозі з Києва в Одесу, де активісти зустріли так звану групу підтримки мера Геннадія Труханова. У списку були всі ті ж, хто залишив свої робочі місця і попрямував до суду захищати свого шефа. Це Олег Брендак, який нещодавно назвав опозицію мера проплаченою і середньовічною, і Павло Шеремет, і начальник Приморської районної адміністрації Марат Корольов. І загалом інша половина фракції довіряє ділам. Як говорить Григорій Козьма, побачивши активістів і журналістів, один з депутатів, а саме Денис Балух, підлетів до нього і облив Григорія окропом, попутно погрожуючи, чи що до Одеси опозиціонери можуть і не доїхати. Стали в очері тобі покупати кофе. Вот. Тут почались певні прирікання. Тобто Олег Тихтенко почав з якими-то угрозами щось пред'являти. Вот. І різко підскочив і вилив кофе, облив кофе. Ну, він п'яний був, облив Григорія Козьму по кофе. Мы считаем себя нормальными людьми, то есть мы не видели как бы причины конфликта. Мы попытались выяснить и говорим, ну, ребята, вы же как бы вроде депутаты, цивилизованные люди, что вы себе, собственно, ну, позволяете. Услышали адрес угрозы прямые, что да вы, ребята, не забывайте, вы сейчас в Одессу едете, так вы не доедете, либо доедете в багажник автомобиля. Мы всех вычислили вас, вот, мы вас держим уже всех на ножке ствола, короче, вам не жить. Когда депутату Совета Тихтенко, когда он сказал, что вы можете не доехать в Одессу или можете доехать в багажнике автомобиля, то вот этот момент... Я счел как опасным для себя, для других журналистов. Я сегодня обратился с заявлением А в полицию, Б в НАБУ, потому что вижу прямую причинно-следственную связь между вот этим инцидентом, между этими угрозами и делом, которое сегодня рассматривает Солонинский суд. Дело в том, что уголовное дело НАБУ открыто по обращениям нардепов, которые двое из них ссылаются на расследование громадского следства по поводу вывода из коммунальной собственности имущества громады Одессы. И их угрозы я связываю напрямую с тем, что они узнали во мне журналиста, который расследует вот такие случаи, и их действия были направлены на то, чтобы запугать или оказать давление. Ви тільки уявіть собі, голова депутатської комісії з етики і законності Денис Балух таким чином спробував виразити загальну позицію присутніх депутатів по відношенню до громадських діячів. Де буде шоу об'єкт? Хто? Да Балух. Балух? Нет, ты только что вы мне угрожали. Вы мне, мужчина, покажитесь. Вы только что мне угрожали. Нет. Усі ці суди і кримінальні справи не дають нинішньому керівництву міста спокійно розпилювати одеський бюджет і змушують до незапланованих витрат. Тому така поведінка депутатів від довіряє справам була очікуваною. На виконкомі сам міський голова прокоментував події, які сталися на трасі. Я сумніваюся, що воспитаний Денис Балух мог бы от него никто, ну, например, я не знаю людей, кто бы мог его характеризовать как агрессивного человека или как какого-то нападающего человека. Особенно, насколько мне известно, когда они находятся в меньшинстве. Міг або не міг зробити подібне депутат Денис Балух, в цьому вже розбиратимуться прокуратури. Тільки ось після того, що сталося, стає зрозуміло, що відпускати на свободу фігурантів справи по багатомільйонній афері не так вже безпечно для всіх, хто брав участь в розслідуванні цього злочину. Скандали бійка в Одеській Аркадії на активістів, які відмовилися платити гроші охоронцям шлагбауму за незаконну стоянку, напала група невідомих. Пригода сталася 25 лютого на вулиці Каманіна. На одні з одеських вулиць тепер беруть плату за проїзд або за послуги. Тільки ось не зрозуміло, які саме. Адвокат Вадим Оксюта з'ясував, що автостоянка Аркадія Сіті абсолютно незаконна. А співробітники будки з шлагбаумом, що стоять на вулиці Каманіна, беруть гроші не лише з тих, хто користується послугами незаконної стоянки, але й взагалі з усіх, хто приїжджає по вулиці. Подав позов навіть про незаконність здійснення тут цієї господарської діяльності з паркування. Так, останній лист. Це департаменту транспорту зв'язку організації дорожнього руху Одеської міської ради. Останній абзац. Згідно з наданою інформацією КП «Одестранспарксервіс», договорів балансу утримування місць для паркування транспортних засобів за вказаною в запиті адресу 100 в Аркадія Сіті не укладався. Відмовившись платити на шлагбаумі, активісти викликали поліцію, яка, до речі, їхала цілу годину. За цей час на вулиці Каманіна стало збиратись небайдужі одесити. І, звичайно ж, охоронна служба власників шлагбауму. Патрульні, що приїхали, вирішити питання із законністю оплати не змогли і викликали
слідчо-оперативну групу. Доки усі чекали співробітників в ГУНП, на місце прибула група тітушек в масках і балаклавах, і обмундируванні, і закритими обличчями, яка напала на активістів і почала їх бити, попутно застосовуючи спецзасоби. Найбільше при нападі дісталося активістові Сергію Стерненко, якому завдали декілька ударів по голові, і Владиславу Болинському. Одновременно со следственной оперативной группой, когда мы увидели машину, мы увидели, что начали подниматься группа людей, явно, что со спецсредствами, в брониках. Единственное, когда Стерненко задал вопрос, вы кто и почему у вас закрыты лица, они сказали люди, и тут же начали избивать Стерненко, достали баллончик, и очень быстро все произошло, и брызнули мне в лицо буквально с расстояния там 5-10 сантиметров и остальным. В больницу я не успел вчера попасть, я фактически до полтретьего опознавал в Шевченковском отделении полиции, опознавал этих участников событий. Після бійки нападаючи спробували сховатися на мікроавтобусі, але були заблоковані співробітниками патрульної поліції. На прохання вийти з машини ніхто не відповідав, і правоохоронцям довелося викликати групу захоплення. Коли невідомих вивели з мікроавтобуса, активісти опізнали в одному з них людину, що завдала ударів. У мікроавтобусі тітушек, що виявилися співробітниками одної відомої охоронної фірми, знайшли використані газові балончики, балаклави, рукавички, ніж і ручний обважнювач. Після огляду невідомі були доставлені в Шевченківський районний відділок. Лишь попрямували и активисты писать заяву. Люди, которые связаны с властью Одесской, подменяют полностью правосудие. Полностью подменили, точнее, правосудие и вообще все законы и правоохранительные органы. Без слов, без всяких, в принципе, какого-либо общения, какого-то разбирательства, люди, вооруженные спецсредствами, просто нападают на гражданских людей, которые ведут, подчеркиваю себя, максимально корректно, не агрессивно, просто сразу нападают и все. 26 лютого в Приморському районному суді повинен був розглядатися позов Вадима Оксюта, направлений до Одеської міської ради з приводу законності встановленого шлагбауму і з вимогами до міської ради розірвати договір оренди з компанією «Аркадія Сіті» із-за порушень другими своїх зобов'язань. Але суду не відбулося. Причиною стала відсутність судді, який веде цю справу. Позов поданий в зв'язку з тим, що незаконно Труханов в 2015 році, а саме 13 листопада 2015 році, на підставі незаконних рішень Одеської міської ради, передав в оренду товариство «Аркадія Сіті», це структура пов'язана з галантерником, своєму бізнес-партнеру, в оренду земельну ділянку площею 0,56 гектари для так званого обслуговування і експлуатації об'єктів дорожнього господарства. На сьогоднішній день незаконно розміщена там стоянка, незаконно тому, що сам Одеспарксервіс говорить про те, що місць паркування оформлених там немає, а в договорі в пункті 8 передбачено обмеження господарської діяльності, ведення господарської діяльності на території всієї земельної ділянки. Я сьогодні звернусь ще до Труханова, я йому пораджу, безкоштовну пораду зроблю, яку йому не радять політтехнологи його, знести і зробити добре справу хоч одну для мешканців міста Одеси. Ось так, в Одесі триває свавілля і беззаконня. Бандитські розбирання, бояри збирають дань скрізь, де тільки можуть. А на усіх неугодних намагаються впливати фізично. Своя армія є не лише у міського голови, але й у бізнесменів, наближених до нього. І управи на них немає. Навіть поліція без сили не може навести конституційний лад. Активісти не вірять, що справі про напад дадуть хід. В Одесі відбулося чергове засідання виконавчого комітету, на цей раз вже за участю Геннадія Труханова. В ході засідання чиновники схвалили знесення МАФів, нагородили переможниць проєкту громадського бюджету «Казковий ставок», затвердили нове положення про проведення конкурсів на посаду директорів шкіл. Крім того, міське керівництво в особі міського голови похвалило себе за прибирання снігу. Про це та багато іншого в нашому сюжеті. В Одесі відбулося чергове засідання виконавчого комітету першим в нинішньому році за участю Геннадія Труханова. Почалося все з нагородження двох одеситок, які перемогли в конкурсі проєктів громадського бюджету, авторами гучного казкового ставка. При цьому вони вже збираються в цьому році впровадити ще один теж дуже необхідний, як лампочки в ставку, проєкт по сенсорним дитячим майданчикам. Але про ці проєкти ми вже розповідали, як в цьому про те, що вони викликають як мінімум суперечливі почуття. До слова, що стосується громадського бюджету, депутат Олексій Єрмиця поцікавився у профільних чиновників.
чиновників. Чи не вийде в нинішньому році, як у минулому, коли процедура голосування була непрозорою, коли голоси одеситів то кудись губилися, то не звідки бралися неймовірні кількості. По поводу все-таки і прошедшого голосування по очередному общественному бюджету в этому году, і я так понимаю, в планах на следующий год було достаточно очень таких своеобразных моментов, когда происходило голосование, общественное голосование по общественному бюджету. Были очень такие, знаете, непростые моменты, когда исчезали голоса, появлялись голоса и так далее. І що цікаво, інформація про проведення подібного конкурсу мала б публікуватися у спеціальному виданні «Думська», але його в природі не спостерігається навіть в електронному вигляді. Сайт там можна зробити, але «Думська площадь» і «Одеський вісник» – це останній рік існує в рамках комунального підприємства в цьому році, і воно підлежить реорганізації. Поэтому со следующего года уже новая компания, то есть КП «Одесский вестник» реорганизуется, скорее всего, в ООО. Она будет преемником «Одесского вестника». Они уже будут разрабатывать и развивать эту сферу. Тобто, як мінімум, ще рік, а то і більше, поки газета реорганізується, поки ще візьметься за організацію сайту, про публічні заявок не може йти і мови. А чим менш публічності, тим більш шансів побачити реалізованими ті проекти, за які насправді ніхто не голосував, або значимість яких була сильно перебільшена. Ще з нововведень, незабаром директорів шкіл будуть призначати не керівництво, не департамент, а шляхом проведення спеціальних конкурсів. Щоб претендувати на цю посаду, потрібно мати громадянство України, вищу освіту, ступінь не нижче магістра і не менш 3 років педагогічного стажу. При цьому одна і та ж людина не зможе очолювати школу більш ніж на 2 строки підряд. Але чи не призведе це до того, що в школу на керівну посаду прийде тимчасовик та кар'єрист, якому сама школа, як живий організм, буде абсолютно нецікава. Зате, як раніше, дуже цікава нашій владі тема мафів. Як раніше, їх зносять порядку і послідовності обраною самою мерією за тільки її відомими критеріями. Серед десятків знесених павільйонів декілька належать одеський каравай. Из представленных объектов увидел порядка 4-5 объектов одесского каравая, которые торгуют хлебобулочными изделиями. А что с ними? У них закончились сроки действия договора или они вообще не заключали? Як з'ясувалося, і укладати не будуть, а все тому, що коли Геннадій Труханов, увага, боровся за дешевий хліб і пообіцяв розширити торгівельні площі підприємства, він попросив одеський каравай поміняти зовнішній вигляд павільйонів. Ну, а у вас там просьба. В концепцию благоустройства города, в наших делах, приведите, пожалуйста, соответствие малой вашей архитектурной формы. Они уже устарели физически, морально, эстетически. Это уже не то, что... А мы вам поможем это все сделать. Но, к сожалению, не получилось у нас такого взаимодействия по этим вопросам. Поэтому продлевать вот в этот, извините, движение холомец или что-то делать, у нас нет четкого понимания. Раз немає чіткого розуміння, не буде і знайомих одеситам жовто-червоних будочок. Оголосивши війну будкам одеського короваю, Геннадій Труханов вирішив не зупинятися і заявив про свою майже перемогу над сніговою стихією, яка обрушиться на Одесу. Всі настроєні по-бойовому, наша служба працює, задачі всім поставлені. Свідчення тому наша слажена робота по сьогодні боротьбі, якщо так можна сказати, з тою непогодою, яка нас... Але, схоже, негода, на відміну від хваленого самим собою Геннадія Труханова, підготувалася краще. У всякому разі, судячи з занесених снігом міських вулиць, покритими льодом пустельних дорогах, по відсутності техніки і навіть двірників з лопатами на тротуарах вона перемагає. Ну або бореться з нею десь в іншому, одному владі відомому одному місці. Одеська мерія збирається витратити 108 мільйонів гривень на ремонт напівзруйнованої нежитлової будівлі. Йдеться про об'єкт нерухомості, розташований за адресою вулиця Верстато-Будівельна, 12. Після ремонту туди повинна переїхати частина підрозділів муніципалітету. Історія вчить тому, що вона не вчить нічому. Поки триває досудове розслідування за фактом угоди по заводу «Краян» під нову мерію, з'ясувалося, що наша стара мерія планує ще одну аферу. Причому теж з мерією. Така собі нова мерія 2. У всякому разі, сама ситуація сильно нагадує махінацію з угодою по «Краяну». Ось цей будинок, який зараз виглядає як сарай, через 2 роки стане обителю одеських чиновників. Тих, хто не встиг переїхати на завод «Краян» і кому люб'язно нададуть робочі кабінети в цій халупі. Але це зараз будівля на Верстато-Будівній 12
Саме тут і розташований цей загадковий об'єкт нерухомості. Виглядає гірше нікуди. Чи то справа через 2 роки, коли тут буде місто-сад. В сенсі ще одна нова мерія. І на все про все наша міська влада має намір вкластися в скромні 108 мільйонів гривень. Саме стільки чиновники планують витратити на ремонт промислової будівлі. Як пише видання «Девиз», цитуємо, в останній рік справа набула несподіваного повороту. Рішенням судді від 15 вересня нинішнього року мерію зобов'язали повернути 71 мільйон гривень збитків за поганий стан будівлі. Приватна структура стверджує, що в зв'язку з тим, що з 2010 року будівля взагалі не використовується, її технічний стан істотно погіршився. Тому місто має виплатити до приватизаторів 2,7 мільйона доларів або 70,2 мільйона гривень, тобто по 400 доларів за кожен квадратний метр малоліквідної недобудови. Після цього сторона, що програла, мерія подала апеляцію, але справа поки все ще розглядається в суді. Наступне засідання призначене 15 березня. При цьому мерія до рішення суду вже збирається робити ремонт за колосальні 108 мільйонів. Таке дивне марнотратство, втім, досить зрозуміло, оскільки за самою угодою свого часу, як повідомляють одеські ЗМІ, стояв відомий Володимир Галантерник. На самом деле, здесь однозначно, мне кажется, есть какой-то элемент какой-то схемы. Единственное, вы знаете, я даже не могу понять, как, ну, то есть, вот какая цель. То есть, пока у меня в голове все-таки не укладывается, что пытается этим преследовать. То есть, выделив такую сумму денег, однозначно одесситы должны знать об этом. Як повідомляє видання «Девиз», тендер на проведення ремонтних робіт виграла компанія з пулу одеського мера «Сіалат», яка виконає роботи за 107 мільйонів 338 тисяч гривень до кінця 2019 року. До речі, як зазначає ЗМІ, компанія тісно пов'язана з господарями мерії, так що вийшла навіть подвійна користь. Стратегічний оборонний об'єкт в Одесі можуть знищити. І Приморський районний суд Одеси зняв арешт з проданого на аукціоні підприємства авторемонтного заводу. Міністерство оборони має намір оскаржити результати угоди. Військовий авторемонтний завод на вулиці Артилерійській проходить процедуру банкрутства. У січні за рішенням арбітражного керуючого його продали на аукціоні приватній компанії. У Міністерстві оборони угоду вважають незаконною, оскільки майно підприємства до проведення аукціону було заарештовано судом. Внаслідок цього незаконного аукціону було реалізовано майно, вартість якого зазначена в оголошенні арбітражним керуючим 10,5 мільйонів гривень. В той же час на сьогоднішній день існують висновки, проведені Дніпропетровським інститутом судових експертиз, який зазначив, що тільки вартість самого нерухомого майна складає більше 19 мільйонів гривень. На заводі зберігається по сьогоднішній день в одному з сховищ Державний резерв України, який передбачений на особливий період. Юрист Міністерства оборони і представник військової прокуратури вимагали залишити в силі рішення суду про арешт майна. Після втрати Криму і Донбасу Одеський авторемонтний завод став життєво важливим для забезпечення армії. Крім того, прокуратура веде розслідування діяльності арбітражного керуючого, який, за даними слідства, є громадянином Росії і не виходить на зв'язок. Його представник в суді подав клопотання про зняття арешту з майна підприємства. Ціна питання – мільйони доларів. Площа земельної ділянки під заводом – 4,2 гектара. На цій землі можна побудувати кілька висотних будинків з торговим центром. Який збиток буде завдано обороноздатності країни, бізнесу не цікаво. Після виступів сторін суддя пішов у дорадчу кімнату і пробув в ній понад 2 години. Що відбувалося там і які обставини визначили рішення, можна лише здогадуватися. Клопотання адвоката Пов'язанського в інтересах арбітражного керуючого Сергія Ігоря Андрійовича. Про скасування арешту майна задовольнити. Скасувати арешт, накладений ухвалою Приморського районного суду міста Одеси 26.12.2017 року на майно державного підприємства «Одеський автомобільний ремонтний завод», розташований за адресою міста Одеса, Артилерійська, 4. На думку представника Міністерства оборони, визначення суду йде врозріз з інтересами держави. Створюються умови для подальшого незаконного відчуження цього державного майна саме з боку ліквідатора, який діє в злочинний спосіб, на нашу думку. На цьому боротьба за військовий завод не закінчується. Міністерство оборони подало позов до господарського суду про визнання незаконним проведення аукціону з продажу арештованого майна. Олександр Виноградов, В'ячеслав Попелюх, телекомпанія «Круг». «Пластолкс» в Одесі – новий формат зустрічі від української скаутської організації «Пласт». В Одеській обласній універсальній бібліотеці імені Грушевського відбувся захід під назвою «Від Африки до Донбасу», на якому пластуни розповіли про свою тривалу і небезпечну подорож.
Сучасна історія скаутського руху в Україні почалася в 1991 році після отримання незалежності. Тоді в країні відродився рух «Пласт», заснований в далекому 1911-му і довгий час заборонений при радянській владі. Ми зараз намагаємось створити середовище в Одесі і зібрати якомога більше молоді для того, щоб створювати це патріотичне середовище, щоб та молодь брала активну участь в житті не тільки свого міста, а ще й в житті своєї країни, щоб вони між собою взаємодіяли. Пластунами в Україні називали козаків-розвідників. Саме тому українська скаутська організація і стала називатися «Пласт». Справжній пластун має бути сильний розумом і тілом, красив душею, обережний в задумах і планах і швидкий в думках і справах. Віталій Дерек служив в Айдарі в 2014-2015 роках, а після демобілізації вирішив відправитися в Африку у пошуках пригод і через журналістку цікавість. Я буду на цих зустрічах розповідати про свою подорож до африканських країн, таких як Кенія, Танзанія, Мадагаскар, Південно-Африканська Республіка і ще такий автономний острів Занзібар. Тобто це в контексті пласту, тому, презентації пласту, тому що свого часу я був вихованцем пласту. І, наприклад, свої перші якісь мандрівки, свої перші обмороження в горах я отримав там. Через це було запорукою моєї поїздки в Африку. Насправді вступити в ряди скаутської організації «Пласт» можна в абсолютно будь-якому віці. Скажемо так, стати пластуном ніколи не пізно і там раді абсолютно усім. За останні роки за підтримки народних депутатів ряди пластунов по всій Україні поповнили близько 6 тисяч чоловік. Народний депутат Віктор Кривенко розповів про те, як сам став скаутом і для чого необхідно розвивати ці ідеї в нашій державі. Кожен українець має підтримувати виховання дітей в патріотичному дусі, в дусі самоорганізованості, щоб вони відчували відповідальність, що від них залежить їхнє майбутнє, щоб вони, знаєте, говорили «Україна – це я», щоб вони відчували причинно-наслідковий зв'язок між байдужістю і потім поганим життям. Пластуни точно не байдужі, це одна з небагатьох українських організацій, кому понад 100 років. Сотні, якщо не тисячі українських героїв, відомих там захисників нашої вітчизни, вони були пластунами. Тому ми там понад 4 роки вже підтримуємо. Я сам став пластуном рік назад, можна і в дорослому віці. Я закликаю всіх ставати, приходити в пласт. Організація застосовує власну унікальну методику виховання через гру і працю. Програма заняття побудована на поступовому ускладненні випробувань. У організації заохочується ініціатива і самоврядування. На сьогодні в пласту состоять більш ніж 10 тисяч людей з усієї України. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти, а нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі. Побачимось.